Привіт, друзі! Хочемо показати крутезні курточки від бренду H&M. Вони йдуть демісезонні для дівчаток. І у нас є у трьох кольорах. Ось така крута рожева, зелена і також чорна в поєднанні з рожевим. Дуже круті, а також вони надзвичайно практичні. Ось так виглядає курточка. Спереду прорізні кишеньки, довгі рукавчики на еластичній тасьмі. І зручно розчіпається на замочок з захистом шиї від прищіпання. Середину поліестерова підкладочка, маємо наповнювач, тонкий шар з силіконом. Ось так виглядає всередині. Куртка підходить для весни, а також теплої осені. Капюшончик оздоблений еластичною тасьмою. І дуже класно, його можна розщипнути буквально одним рухом за допомогою ось таких кнопочок і кольчик. Дуже зручно, практично та стильно. Інші курточки абсолютно такі, що відрізняються лише кольором. Ви можете собі обрати, яка вам сподобається найбільше. Куртка стильні, практичні та чудово підійде для щоденних прогулянок. Можна їх придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою, друзі, не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір для вашого малюка. А ми бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.